Ми продовжуємо, і ви вже за декілька секунд побачите, які у нас красиві і колоритні гості в студії. Отож, це Інна Сташкевич, керівниця Бузовицького народного будинку культури, Олександр Подолян та Юлія Штефанко, це учасники Бузовицької маланки. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Розкажіть, як вчора помаланкували? Так. Супер. З нашого голосу це можна відчути. Так, вже наші дзвінки, голосочки, на жаль, сьогодні ви їх не почуєте такими дзвінкими, так, але... Але ви виглядаєте дуже красиво і колоритно, справді. Дякуємо, так. Старалися. Так, а це справжня в нас маланка в студії сьогодні. Але хочеться детальніше поговорити про от ще що. Ви стали призерами третього місця фестивалю маланок, якщо я не помиляюсь. Так, традиційної, так? Саме традиційної маланки. Так, саме традиційної маланки. І ще, якщо я не помиляюся, ви брали участь вперше, так? Вперше. Я думаю, що багато хто з учасників вам просто так от позаздрили, що от в них от так не виходить з першого разу, а у вас є така удача. Ми вітаємо вас з цим. Дякую. І от хочеться розпитати про ваші емоції все-таки. Як все відбувалося і які ваші враження від цього? Ну, це було не перевершено, просто насправді ми так зібралися швиденько завдяки нашому керівнику. Вона нас зібрала всіх гарно, вивчила досить добре традиції нашого села, організувала наш колектив, і ми вирішили все-таки спробувати. І, чесно кажучи, ми не розраховували, що ми там їдемо за якимось місцем або ще щось. Приїхали, віддалися на повну, взяли харизмою, гарним настроєм, ну і результат. Розкажіть трошечки про підготовку. Загалом стільки часу це зайняло? Як от ви шили костюми, можливо, як шукали ідеї? Так, я думаю, пані Інна нам детальніше так, розкаже. Так, ну, напевно, потрібно розповідати з самого початку. Так, звичайно. Час у нас є. Починається з того, що в селі робота, люди живуть, село оживає ранньою весною, так, і до пізньої осені. Угу. Коли вже закінчується збір врожаю, наступає так, зима. Робота на городі, і кінець. Найстрашніше те, що село, в якому не живуть новорічні традиції, зимові традиції, традиції вітання, угу, новорічні, маланка, село просто на декілька місяців завмирає. Воно сумує, нічого не відбувається, люди не мають куди піти, не мають чим зайнятися. Таке було і в нашому селі, і довгий період, і лише мої згадки про те, що колись до нас ходили дідики, колись ходили маланка, коли я була ще зовсім маленька, і це було так гарно і страшно, бо вони були величезні, вони були гарні, але всі тільки в пам'ятках, і всі перегукувалися односельчани між собою, а було. Як було? Ви знаєте, а було так гарно, а було, а ми ходили, а в нас було. І цією думкою я прожила багато часу, багато років, і коли вже стала директором Народного дому, а стала я 14 лютого, тому я так люблю свою роботу. І почалася вся моя робота, почалася з відродження оцих наших традицій для того, щоб принести своїм бузовичанам радість подарувати. І дуже важко було перший рік. Дуже важко. Тому що маланка вважалася щось таке, підуть у маланку ті, хто не бояться, щоб з них посміялися. Ну, якось це було на такому рівні, що от з нас будуть сміятися, це соромно, це якось неправильно. Ого. І просто традиція завмерла на декілька років. Її треба було розбудити, нагадати людям, що ми живі, наші традиції живі, і ми повинні веселитися, повинні гуртуватися, бо це гуртує. Так, і ми бачимо, що пан Олександр погодився, пані Юлія також. Пан Олександр перший рік у нас. Юлька у нас, як говорять, уже старожилів. Це вони жартують між собою, тому що маланка у нас третій рік. Вона у нас ще зовсім молоденька, але, як бачите, напевно, ми працюємо в правильному напрямку, якщо людям це подобається, і ми зуміли оживити село наше, і не тільки. Якщо ми сподобалися на обласному рівні, то так, звичайно. Я думаю, що в нас усе правильно і все ми правильно робимо. Так. Пані Юлія, розкажіть трошечки про ваш образ.
В мене образ циганки. Це такий образ підступний. Хочу вам сказати, оскільки її роль – це щось вкрасти, десь набешкетувати, поворожити господарям і повіншувати їм гарну долю. Ну і загалом просто їх розважити, привітати з новим старим роком, старим новим роком, вірніше, і розказати, що їх очікує в цьому році. Така хитренька лисичка. Так, так. Але не забути взяти вигоду для себе. Пане Олександре, а ваш образ дуже яскравий, експресивний. Розкажіть детальніше. У мене образ такої молодої пані пишної, яку дуже любить Василь. І під час цього нашого дійства він каже, що у нього загубилася його пані. Потім він її шукає. Там є така традиційна пісня, під час якої я виходжу. І висловлюю претензію Василю, що він мене любить, але не дарує мені подарунки. От так. І для того, щоб подарувати, задобрити мене, то він продає свою козу. Ось, а ще у нас... кози нема? Ні, у нас якраз є коза, так, це все іде театралізований дійсно. Якщо кози нема. Тому такий у мене образ. Ну, знаєте, завжди актуальна насправді проблема. Одразу кожна буковинка може поставити себе на ваше місце по факту. Тільки не всіх козає насправді Василів. Клас. Але хочеться ще почути от ваші враження від участі саме у цьому фестивалі, так? От що ви хотіли показати, що ви хотіли продемонструвати, що очікували, що от виправдалося, так, а що ні, можливо? Ми зовсім не мали брати участі у фестивалі. Ось так і... от розпочалася розповідь. Буває таке. Ми навіть і не думали, що ми можемо взяти. Буквально за декілька днів ми просто готуємося для нашого села. Ми показуємо це дійство саме в нашому селі. І окрему програму, як для виступу на фестивалі, у нас такого не було. Коли нам запропонували, то... одразу якось так захотілося просто побачити традиції інші. Не думалося, що це конкурс. Я взагалі не знала, як про конкурс. Я просто знала, що є фестиваль, чудовий великий фестиваль Маланки. Але що це конкурс, що це йде призи. Якось ми навіть у це не вникали. І коли надійшла така пропозиція, то якось навіть... так відреагували спокійно. А чому би і ні? Чому я не можу показати своїм гуртківцям, отакі, подарувати їм якісь такі гарні враження? І ми заповнили заявку на сайті, але до вечора тут же ж відмовилися, бо подивилися, що якось нам важко. Ми переживали, що ми не справимося, всі такі гарні костюми. Да, всі такі колоритні, яскраві, а ми тільки... ну, якось а так, як ви, до речі, готували костюми, пісні, танці, що включала ваша Маланка? Пісні, танці – це все відповідало наш керівник. Костюми частково були у нашому клубі, десь ми довершували образи, тому що ми шукали якраз костюми, хотіли зробити не сучасну переберію, а відродити традиції нашого села. Абсолютно всі костюми, які що ми вдягнені, це є... традиції нашого села. Навіть оця сорочка – це дійсно сорочка з нашого села. Коли ми їхали на фестиваль, основною нашою метою було приїхати, прославити наше село, показати наші традиції. Дійсно, ніхто не гнався за якимось місцем, ніхто навіть про це не думав. Ми просто показували людям, несли щирість, доброту, позитивні емоції, ловили кайф. Ваш славетний діалог з Василем був? Так, звичайно, був. Ну, як ви зрозуміли, що Василь – це я, зараз виконую його роль, і тому ми і зробили такий образ Маланці, ну, в неї просто неможливо не закохатися. А от в мене, знаєте, таке виникло запитання, ви кажете про автентичні традиції свого села. І в мене одразу запитання, а от чим конкретно традиції у вашому селі відрізняються з-поміж інших регіонів Чернівці? От є якась така буковина, є якась така специфіка? Тобто особливість Маланки, так? Специфіка у цих же піснях. Пісню, особливу пісню козака співав мій прадід. Ого, нічого собі! Потім дідусь і... і також ми відтворили, ми намагалися відтворити саме ці пісні, саме ті слова, віншування, які були ще колись, з первинної Маланки. Тому що
ну, люди мають відчувати, це щось таке рідне, так? Щось таке далеке, наші предки, до чого нас тягне. І коли ми вперше в нашому селі виступали, люди плакали. Нічого просто собі. Плакали, відчували отой дух, наш дух, прабатьків, наших бузовичан. До речі, коли ви виступали вже на фестивалі «Маланок», бачили серед натовпу своїх односельчан? Звичайно. Бачили. Їх було надто багато, дуже багато людей приїхало підтримати нас на виступі. Це дуже приємно, що люди хочуть, щоб у селі відроджувалися традиції, вони вболівають за нас. Кожен прикладає якусь свою частинку, чимось допомагає. Хтось підказує, як краще зробити костюм, хтось просто підбадьорює, і це насправді дуже класні емоції, які варто переживати. Тобто так все спільними зусиллями, так? Так. Клас. До речі, от новий рік лише розпочався, так? Ми, до речі, вітаємо вас з цим. Дякуємо. Як ви його от розпочали? От в підготовці до фестивалю, чи, можливо, ще маєте якісь плани, цілі? Творчі саме. Так, так. Ну, у нас ще був Дід Мороз, у нас ходить від будинку культури на Новий рік. Тобто у нас село не завмирає, ми стараємося, є активна молодь, яка прагне відновити традиції, не бояться, тому що... До речі... Так, я вас вважаю. До речі, у цьому році заплановано відновити ще одне традиційне дійство, ну, дуже стародавнє, дуже давнє, хоча сценарій вже відновлений. Дійство іроди. Ходіння в іродах, є костюми, які зберігаються в мене вдома, поки що в кімнаті, але це теж дуже цікаве театралізоване дійство, то просто воно ще є в планах. Чому воно от полягає? Новорічне віншування до господарів, де тільки чоловіки беруть участь. Ой, це цікаво. І виконують роль там Улан, Узар, вояки давні. Давні вояки, ну, звичайно, серед них присутній козак і жид Іван. Ну, я думаю... Пане Олександре, вам вже роль там готова? Приготуємо. Це насправді дуже цікавий обряд, він тільки у нас у селі, це чисто наш сільський обряд. Тільки наш. Це дуже класно. Наша візитна картка. Це дуже класно, що ви взялися за його відновлення і будете далі прославляти свій край. Ми просто в захопленні з Ксенією, правда? Так, і, до речі, чи плануєте наступного року брати участь в Маланки Фест? Так, таке фінальне запитання. Звичайно, після цього року, після цих пережитих емоцій, ми не будемо зупинятися. Цього року ми відвели дуже мало часу на підготовку. І який класний результат. Уявляєте, коли ви будете скільки готуватися, який результат вас очікує? Ну, це нас надихнуло. У нас насправді дуже така дружня команда, яка може зіграти будь-які ролі і передати людям ті... Ну, це просто не передати словами, наскільки це все класно. Я думаю, ми з нетерпінням, і ми, і телеглядачі, будемо чекати, щоб побачити ваші нові образи, так, і поспілкуватися в нашій студії. Так. Ми дякуємо за те, що ви сьогодні були з нами. Вітаємо ще раз з таким класним місцем. Дякую. І бажаємо вам лише надалі невичерпного просто натхнення до творчості.